мобілізації. Напередодні у багатьох українських містах люди протестували проти розведення військ і закликали президента не поступатися національними інтересами. Вчора у соцмережах тільки про це й говорили. Що ще цікавого сталося за тиждень, чого не оминули користувачі своїми коментарями, зібрала Оксана Михайлова. Мої вітання! Про що говорили, під чим ставили вподобайки і чим обурювалися користувачі соцмереж минулого тижня – далі в рубриці. Здійняв бурю фантазій, здогадок і жартів голівудський актор Том Круз, просто проїхавшись у столичному метро. У мережі спочатку з'явилися кілька фото, але нашим творчим користувачам того вистачило, які тільки ролі не приміряли на нього. Кажуть, приїхав побудувати нарешті метро на Троєщину, стане новим мером Києва або навіть очолить Укравтодор. І українські дороги, а це майже місія нестійсненна, нарешті відремонтують. Згодом стало відомо, що зірка тут у кіносправах. І Том навіть влаштував селфі-прогулянку з киянами. Краще від усмішки Тома Круза втішить восени обігрівач, жартують у соцмережах. На вулиці похолоднішало, до тепла батарей ще далеко, а тому нині, пишуть користувачі, цінний той, хто дарує не айфон, а обігрівач. Дописувачі публікують фото з різними тепловими пристроями, увімкненими газовими комфортками. Кажуть, у цю пору приміщення з обігрівачем – то справжня кімната насолоди. Нужен дрон-обогреватель, чтобы преследовал по квартире и на улице. Как соблазнить человека четырьмя словами? У меня есть обогреватель. Пахне літом ось це фото. Погляньте на нього, ви точно ставили під ним свій лайк і зробили його одним із найпопулярніших у мережі. Голландський фотограф Дік Ван Дуїно просто для хобі сфотографував ховраха, який нюхає жовту квітку. І ця світлина зібрала тисячі лайків, облетіла всі світові видання. Її роблять заставкою на телефоні, вішають на стіну як картину, чи навіть клеять шпалери з цим ховрахом. Люблю це фото. Це заставка на моєму айфоні. Розсмішила користувачів така історія. Дівчина замаскувалася під кущ, щоб зі свого укриття зафіксувати момент освідчення. Пропозицію руки і серця робили її сестрі Рейчел. Так з'явилася ідея одягнути камуфляжний костюм і заховатися в кущах з фотоапаратом. Головне, що їй це вдалося. Справді невидимими людей та речі роблять Ніна Дод та Джозеф Форд. Вона в'язальними шпицями плете светри, одяг для псів, шкарпетки, різноманітні чохли, а він фотографує їх на гармонійному тлі. Світлини збирають тисячі лайків, адже люди і речі зливаються в одне ціле. Картинка просто фантастична. Фантастично гарного тижня бажаю і я вам. Побачимося!